привітики. Тікуємо этот солому. Тікуємо, возимо. Ну, хлопці возять, а я знімаю. Так що працюємо. В селі без роботи не можна. По-любому собі щось знайдемо. Якусь роботу. Добрий день! Так що ось так. Робота кипить, як то кажуть. Ось такі-то справи. Це дядько поливає їхати сюди. По кругу їздить, мабуть. Так що ось так. Тако прикольно дивитися. Натюкували трішки і буде соломка. Ще не все, ще треба буде протюкувати. А так ось от тюки є. Хлопці возять. Дядько ще дотюкує ось. І буде красота, і буде в нас солома в тюках. Ось ще трішки тут буде все соломки потюкувати. І буде дуже добре. Так що всім дякую, хто з нами. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Пока-пока.